За стінами цієї будівлі відбуваються справжні дива. Діти, які переступають ґанок обласного реабілітаційного центру, вдосконалюються. Зазвичай, свідчать батьки, особливі діти не мають вибору, де розвиватися. Тому реабілітаційний центр у Сумах – справжній острівець віри, надії та любові. З тутешньою малечою порозумітися здатен не кожен. За безтурботними посмішками дітей стоїть кропітка праця фахівців центру та самих батьків. Спочатку я якось з недовір'ям відносилась і думаю, ну що можна тут дитину дати? Оказується, дуже багато. Ми прийшли сюди і були дуже приємно удивлені. Тут стільки всього для розвитку дитини. Реабілітаційний центр для її онучки, 12-річної Лізи, став другою домівкою. Тут дівчинка знайшла друзів, справи, що припали до душі, повірила у себе та, зрештою, вперше вийшла на сцену. І от я вже підросла, і я вже малюю картини. От я кажу, давайте намалюємо. І от я більш люблю малювати графікою, це чорно-білі картини, чим кольорові. Ну, мені так подобається. Дуже багато я дав у центр. По-перше, дівчинка просто на очах повзрослела, стала більш відповідальною. Вона побувала в інших містах. Посмотрела, познакомилась с другими людьми, вот как она выразилась. Я не чувствовала соперников на фестивале, я дружила с ними. Почасти здоровим людям складно розуміти життя дітей з вадами. Прийми, підтримай, допоможи. І з цим девізом майже два десятиріччя працюють фахівці центру. Чувствую, що треба, як можна допомогти. І коли мама там розстраюється, говорить, він нікуди не йде, він нічого не хоче робити, то я вже прекрасно знаю, що треба період адаптації. Тому що дитину тяжело так от раз з вулиці прийти і одразу пішов, всі процедури пройшов. Головне от мамочку підтримати, пояснити, що не треба, ви не розстраюєтесь, ви приїдете і все у вас в наступний раз вийде. Якщо дитина не схожа на своїх однолітків, це не привід лишати її без простих радощів життя. Дитинство – щасливе та безтурботне. Таким воно має бути для всіх, без винятку. Щороку наш центр зустрічає майже 1000 дітей-інвалідів області. Надається комплексна реабілітація, яка безпосередньо включає в себе як медичну, так і психолого-педагогічну реабілітацію. У нас є як традиційні методи реабілітації, так і безпосередньо нетрадиційні методи реабілітації. Один із них – це іпотерапія. Діти-інваліди нашої області отримують реабілітацію за допомогою нових методик, таких як Нумікон, С'юбаклі. Також продовжується реабілітація за допомогою гідрокінезотерапії. Ці діти щоденно доводять їм під силу все. І, здається, своїм прикладом дарують надію дорослим. Ніна Повстовська, Руслан Павлов, АТВ.